І до подій у світі. На Балі евакуювали 50 тисяч людей через вулкан Агунг вже кілька днів поспіль. Навколо жерла відчувають тривалі сейсмічні поштовхи. Жителів масово евакуюють із зони лиха в радіусі 12 кілометрів. Їх розселяють у школах та тимчасових сховищах. Востаннє Агунг прокинувся 1963 року. Тоді загинуло понад 1000 людей.